Одяг, взуття, дитячі іграшки, білизна, матраци, ковдра, подушки тощо. Луцький центральний пункт допомоги продовжує збирати речі для переселенців, але вже на новій локації. Днями із драматичного театру переїхали до палацу учнівської молоді, де працюють в понеділок, середу та четвер із 9 до 18. Нині, кажуть, за допомогою приходить чимало людей, зокрема, приймають переселенців з Миколаївщини, Херсонщини, Луганщини, Донеччини та Запоріжжя. Принести свої речі, наголошують, можуть і лучани, які це й так активно роблять. До слова, від жодної допомоги у центрі не відмовляються.